Аби не допустити розповсюдження вірусу, на комбінаті «Запоріжсталь» створено штаб з оперативного реагування. Він працює цілодобово, а до його складу входять керівники усіх підрозділів підприємства. Нам дуже важливо захистити кожного співробітника. І ми підприємаємо все можливе, щоб предотвратить появлення коронавірусу на території комбінату. На підприємстві створений штаб по оперативному реагуванню. Розробляються і вводяться превентивные и профилактические мероприятия, направленные на недопущение распространения вируса. Их реализация находится под строгим контролем. Для працівників комбінату придбані захисні маски та рукавички. Постійно проводяться профілактичні бесіди з робітниками, аби вони уважніше ставилися до свого здоров'я. Нам додали та повидавали маски, одноразові перчатки, плюс ще дополнительно нам на постах були встановлені антисептики. Для личной гигиены. К нам начали завозить бутилированную воду, фонтанчики все поперекрывали. Металурги кажуть, зараз у складний для країни час відчувають ще більшу відповідальність за свою працю. Тому між собою жартують, просто не мають часу хворіти. Металургія у нас основа економіки країни, як і так же само, відповідно, там, горнодобуваючі підприємства, Так що, якщо постановимося ми, то в країні, виходить, буде тяжело. Усі наради на комбінаті проводяться дистанційно, а працівників інформують за допомогою месенджерів. Для оперативного донесення інформації кожному працівнику ми всіх працівників підключили в Viber, створили групу, і та інформація, яка поступає від руководства, ми її оперативно транслюємо, так сказати, не безконтактно для кожного працівника. Це дуже удобно. Мы видим, кто посмотрел, кто не посмотрел. Если не увидел человек информацию, которую прислал в Вайбере, непосредственно мастер созванивается, доносит этому работнику информацию. Більше уваги приділяють і чистоті приміщень. Роздягальні, душові та кабінети дезінфікують у посиленому режимі. Раньше бытовки убирались два раза в сутки, теперь в связи с этим карантином убираются четыре раза в сутки. Кабинеты и бытовые помещения. Я как мастер участка перед в течение рабочей смены и перед началом рабочей смены, в конце рабочей смены тоже проверяю пирометром температуру, ну и периодически спрашиваю работников, как он себя чувствует. Генеральний директор комбінату «Запоріжсталь» Олександр Мироненко зазначає, головна мета на підприємстві – убезпечити працівників та зберегти виробництво, тим самим забезпечивши стабільні надходження до бюджетів. Самая главная задача сегодня – безопасность сотрудников, сохранение производства. Понимая, что за каждым работником его семья, родные, близкие, мы делаем все от нас зависящее, чтобы удержать производство, чтобы предприятие не остановилось. Но противостоять распространению вируса мы можем только сообща, объединив наши усилия. Прошу вас быть ответственными, тщательно соблюдать меры предосторожности и профилактики, выполнять регламенты, принятые на комбинате по противодействию коронавирусу.